не ради. Юр, заходи. С вами ТВ Фокус. Будь ласка. Дорогі автомобілісти, тільки що розглядали першу постанову про 8487, і вона була провалена. Пані Южаніна з трибуни Верховної Ради сказала, що вона виходила до вас, і що цей закон повністю вас влаштовує, і що ці ставки повністю всіх влаштовують, і що зараз вони дуже активно працюють над тим, щоб, виявляється, штрафи іноземні країни не накладали на наших автомобілістів, яких все влаштовує. Це позиція голови комітету. Тому Верховна Рада провалила першу постанову, яка стосується великих податків, грабіжницьких податків на автомобілі. Вони не чують про те, що для нових автомобілів це до 40%, а для автомобілів вживаних це від 70% до 300% податкового навантаження. Тому зараз буде друга постанова після перерви розглядатися через 20 хвилин стосовно карального закону. Того карального закону, який має карати тепер всіх тих, хто не встигне розмитнити або не зможе розмитнити автомобілі, і відповідно буде конфіскація і все інше. Якщо ми говоримо про перший закон, то він буде підписаний Парубієм і буде направлений Порошенку, президенту. І якщо ми хочемо повернути його назад, то це єдиний спосіб отримання зауважень президента і вето президента по цьому закону в Верховну Раду, щоб він його не підписував. Це єдиний залишився шлях, крок для того, щоб врегулювати це питання. 56 депутатів всього-навсього проголосувало за скасування. Поставили його сьогодні свідомо, знаючи, що в залі нема 226. Спочатку розглядали важливий закон, який стосувався там шлюбу і все інше. І в залі не було 226. Тобто ставив Парубій сьогодні його свідомо, розуміючи, що голосів немає і що його треба просто провалити, цей закон. Тому по цьому закону все ясно. Зараз м'яч передається на поле президента, і він або його підпише, опублікує і веде в дію, або верне в Верховну Раду з вето. Після обіду зараз буквально будемо говорити про другий закон. Я вважаю, що коли це питання не вирішене зараз, а воно не вирішене, тому що менше як 20% чи 25%, можливо, зможе розмитнити машини, і всі інші, мало ймовірно, що зможуть їх розмитнити, і при цьому приймати каральний закон, який буде забирати у людей машини, що найменше нечесно, некоректно, і взагалі людей заганяє просто в кут. І це завжди є, може мати дуже погані наслідки. Тому будемо зараз пробувати, щоб зібрати хоча б якусь адекватну кількість депутатів, для того, щоб могли подати потім в Конституційний суд, як неконституційний спосіб прийняття закону, тому що і перший, і другий закон ухвалювався через кнопкодавство. Тобто було кнопкодавство і в першому випадку, і в другому випадку. Будь-який закон, який ухвалюється через кнопкодавство, він є неконституційний за своїм формою прийняття. Я вам даю свій прогноз по другому закону. 226 в залі немає, його також швидше за все провалять. Але я вважаю, що нас мають з вами зараз чути не тільки ті, хто нас не чують в парламенті, а в першу чергу зараз має чути президент, тому що люди по всій країні вчора вийшли, і сьогодні розуміють, що борються за те, щоб їх не знищили остаточно. І це зараз ми говоримо здебільшого для того, щоб почув президент. Для того, щоб, якщо Верховна Рада не хоче це зробити по його вказівці, то нехай він хоча б це зробить. Тому я вийду після голосування, додатково скажу, яка буде ситуація, але прогнозую, що також він буде провалений. Треба думати і планувати дії спільні для того, щоб дати ще потужний меседж президенту, щоб він повернув цей закон 8487 з зауваженнями. Якщо він не хоче остаточно ще мільйон чи півтора мільйони автомобілістів залишити без автомобілів. Все, дякуємо за увагу. Питання коротке. Як по регламенту іде вето підписання цим Парубієм закону? Можеш розказати? По срокам? Олександр задав запитання, як по регламенту, скільки часу підписує голова Верховної Ради, скільки часу є у президента, щоб підписати закон, і в разі, якщо вето, скільки часу повертається назад. Якщо закон вже підготовлений комітетом Южаніною, вона голова комітету, я так зрозумів, що він повністю підготовлений, Парубій може цей закон підписати буквально сьогодні, завтра, в ближчі дні і відправити президенту.
Формально у президента 15 днів для того, щоб або його підписати, або з зауваженнями із вето повернути назад у Верховну Раду. Після того, коли президент підписує закон, є кілька днів для публікації, і з моменту публікації він набирає чинності. Тобто, якщо ми говоримо, що 15 днів, ближчі 15 днів президент має його або заветувати, або підписати, то це означає, що десь до середини грудня він може набрати чинності. Або повернутися у Верховну Раду. І відповідно піде відлік часу від середини грудня цих 90 днів корупційних, за які не встигнуть швидше за все всі розмитнити, хто навіть зможе. Тому отака відповідь на запитання по часу. Тобто зараз нам залишилось проголосувати через півгодини за другий, і тоді вже буде зрозуміла повністю позиція, і м'ячик переходить до Парубія, а потім до АП, правильно? Абсолютно правильно. Значить, по першому закону уже Парубій нічим не обмежений, щоб підписати закон, і вже він практично може м'яч перейти на поле президента. По другому закону через 20-30 хвилин буде зрозуміло, його швидше за все також провалять, і Парубій також зможе його підписати, і 20 закони, і грабіжницький, і каральний перейдуть уже на поле президента. Тому... Ще вопрос. Що, Саш, не знімайте мене, пожалуйста. А що ви будете робити? Що ви будете робити? Якщо автоєвросила зробить так, що на наступні вибори, ні один депутат із вашої... Из вашей этой последней Верховной Рады не попадет в Верховную Раду. Что будете делать? Я озвучу питання, яке задав представник автомобільної спільноти автомобілі. Що ми будемо робити, якщо наступний раз автоєвросили, всі автомобілісти і всі українці зроблять так, що жоден депутат, який був у цьому парламенті, не потрапить в парламент? Що ми будемо потім робити? Я вважаю, що це буде дуже добре. Я вважаю, що це буде просто прекрасно, якщо депутати, які знаходяться у парламенті, не чують людей, туди не потраплять в цілому взагалі ніколи. Це буде дуже добре. Я вважаю, що це буде найкраща оцінка діяльності українців, усіх тих бариг, які сидять там і не розуміють, що як виживати зараз і як взагалі здійснювати політику і формувати законодавство, щоб українців не виштовхувати за кордон. Щоб українці залишалися тут. Вчора, до речі, один із ваших колег, хлопців, підійшов і почав мені говорити про те, що за значно менші гроші він зможе отримати картку поляка чи вид на проживання в іншій країні і таким чином користуватися автомобілем уже, власне, як людина, яка має постійне проживання в якійсь європейській країні. Ви знаєте, це жахливо, коли ти таке чуєш і коли ті люди, які сидять в Верховній Раді, цього не розуміють. Коли вони не розуміють, що вони такими діями виштовхують українців економічно активних з країни, з України, виштовхують за кордон. От такий спосіб. Тому мені дуже прикро, що не вистачає масла в голові у величезної кількості людей, які там. І мені дуже прикро те, що взагалі сьогодні українська влада здійснює таку антидержавну, я вважаю, політику. Тому що всі ви – це люди активні, економічні, які працюють в країні. Якщо хоча б частина з вас буде... піде таким шляхом і стане там резидентами іншої країни, чи стане отримує постійне місце проживання в іншій країні, це буде ще більша трагедія, я вважаю, для всіх нас, для українців. Тому те, що ви сказали, це правильно. І я вважаю, що дуже, дуже вірно, наступного року, у такий самий час, після того, коли влада буде переобрана вся, і парламент в тому числі, повернути нормальні ставки, нормальне розмитнення автомобілів. Я не от автоєвросили говорю, не от автоєвросили. Сразу говорю, от своєї організації. Не от автоєвросили, щоб ніхто не перекручував. Я вам тільки, не от автоєвросили. Так вот, нет, я вам дайте скажу, это я пишу видео, и чтобы вы о том знали. Это видео сейчас попадет в интернет. Я вам не от автоевросилы, а от своей организации говорю, что я сделаю так, все, чтобы ни один депутат этой Верховной Рады в следующую Верховную Раду не попал. Потому что это самое конченое, это мое мнение, самая конченая Верховная Рада за всю историю Украины. Друзі, насправді я хочу вам сказати, що коли там депутати починають говорити, що це боротьба йде за людей, які їздять на євробляхах, на європейських номерах, це абсолютно брехня. Мова йде про єдині правила для всіх українців, для всіх автомобілістів. Єдині правила для всіх українців і для всіх автомобілістів. Немає значення, хто на якому автомобілі їздить, але ці єдині правила мають бути нормальні і розмитнення мало би бути доступне. Власне, те, про що йдеться, за що
що йдеться боротьба. Тому єдина різниця між тими людьми, хто сьогодні їздить на звичайних номерах і на європейських, в тому, що сьогодні влада намагається заставити грабіжницьким чином здерти останню шкуру, а потім ще й жорстко каральний закон впровадити, щоб конфіскувати власність. В цьому єдина різниця. Але насправді всі ви і всі автомобілісти, які тут присутні, які присутні були по всій країні, вони не воюють і не борються за автомобілі на європейських номерах. Вони воюють за те, щоб були єдині правила, одинакові для всіх автомобілістів, де можна було би до 40% як перехідний період сплатити податки і все, і закінчити цю розмову. Тому я вам дякую за вашу позицію. Я вважаю, що боротьба ця не закінчена і треба продовжити цю боротьбу. Дякую. Дякуємо.